и 152-миллиметровая буксируемая гаубица Д-20. Що це по вам прилетіло по вашій робочій машині? Безпілотний камікадзе, швидше за все ланцет. Як бачимо, 4 крила від нього. Уламки. Да, що там? Уламки валяються. 4, 5. Тобі би говорили. Що заложують вони у цей пристрій, таку арматуру, куски, яка розлітається. І робить собі справу. Це щоб осколки були, так? Так, да, замість осколки. Ну, це типу як шрапнель по-своєму. Угу. Арматура 14-й діаметр. Всі живі, все добре? Так, да, слава Богу, всі живі і здорові, цілі. Гаубиця, так, да, поміняти колесо і вона буде працювати. В принципі, шкоди вони великої не наробили.